Вітаю на четвертому каналі. З вами я, Андрій Булгаров, і нині у мене в гостях політичний експерт Андрій Ткачук та Олексій Якубін. Долучайтеся і ви до нашої розмови і телефонуйте за номером 0800 21 51 40. Тож, хто сьогодні спостерігав за тим, що відбувається у залі засідання Верховної Ради, а так само і спостерігав за тим, що відбувається навколо Верховної Ради, то ми мали таку можливість побачити, що Верховну Раду заблокували власники автівок на євро-номерах. Вони заблокували її саме через те, що Верховна Рада ніяк не спромоглася прийняти такі важливі для людей, ну, які вимагають законопроекти, і взагалі щось зробити з тим, щоб люди могли якимось чином, ну, скажімо так, вирішити це питання. Тож, наша журналістка Аня Ткачук знаходиться зараз біля Верховної Ради, і вона може зараз з нами включитися. Так, Аня, ми вже зараз бачимо її. Так що відбувається там? Розблокували Верховну Раду чи ні? Отже, зараз можу розказати про те, що відбувається на площі Конституції під Верховною Радою України. Як тільки закінчилося вечірнє пленарне засідання, ми вийшли і ми відразу побачили, як активісти Автоєвросили заблокували виходи і для журналістів, і для відвідувачів Верховної Ради. І з цього боку, і з боку вихід і, власне, пост поліції, який веде до вулиці Інститутської і до Кабінету міністрів, не могли нікого випускати. І, власне, бачу, зараз колеги також тут чергують, тому що їх поки не випускають. Дуже багато зібралося поліції, як ви бачите, вони по всьому периметру цієї огорожі під Верховною Радою. І, власне, цих активістів просто тисячі. Вони і, власне, на площі Конституції, і на вулиці Грушевського. І найбільш такі гарячі зараз події відбуваються на кутку між Інститутською, між Садовою, перепрошую, та Інститутською. Тому що там, як зараз, власне, зі сцени говорять активісти, депутати їхали на машині, і чи то збили активіста, чи то сталася якась аварія, чи то сталися якісь сутички. Достеменно нам поки невідомо, поліція цю інформацію не підтверджує. Однак, за інформацією моїх колег, вони дійсно бачили машину з розбитим склом. Ми там, я думаю, скоро будемо, тому зможемо вам розказати більш достовірну інформацію. Власне, що відбувається ще тут? Активісти вимагають ще з учорашнього дня, аби депутати ухвалили законопроекти і зменшили податок на ввезення іноземних автомобілів з європейською реєстрацією. Ну і, власне, щойно ми чули виклики і депутати «поверніться до роботи», і заклики до голови Верховної Ради Андрія Парубія, аби він повертав всіх депутатів. Навіть телефонували Парубію, і ми чули образливі гасла до голови Верховної Ради. Ну от, поки будемо спостерігати за ситуацією, я думаю, ми пройдемо все-таки до Садової, до Шовковичної, побачимо, що там наразі відбувається. Наразі студія вам слово. Дякую, Аня. Ну, давай так зробимо. Ми дійсно будемо спостерігати за тим, що там відбувається, і ти вже там знаходишся, будеш і нас, і ставити до відома якийсь там перебіг подій. І, ну, і, звісно, про цю історію стосовно того, що хтось там вже міг постраждати. Так, я правильно розумію? Так, кажуть, що один активіст постраждав, і подейкують, що ця машина належить депутату Павлу Пинзенику. Достеменно невідомо, знову ж таки, чи це є достовірна інформація, і кажуть, що сам Пинзеник не був за кермом, там був його водій. Ну, знову ж таки, це вся інформація, якою я наразі володію. Ми будемо туди зараз йти і дивитися на власні очі, що там відбувається. Поки у мене все. Це була Анна Ткаченко, журналіст 4 каналу. Ну, а ми продовжуємо наш ефір. Тож, панове, як я і сказав, у нас у студії знаходяться політологи Андрій Ткачук та Олексій Якубин. Панове, насправді ситуація з так званими, як вже навіть з трибун Верховної Ради кажуть, євробляхерами, вона була відома. Люди нікуди зі вчорашнього дня не зникли. Вони там залишалися. То що, депутати не розуміли, що таке може трапитися, що вони сьогодні, якщо не піднімуть це питання, а, до речі, вчора вони обіцяли це зробити, що люди просто візьмуть і перейдуть до більш рішучих дій?
І це питання з євробляхами не від вчора висить на зрозуміло, Україна, але сам вчора вже набагато довше. І набагато довше вони щомісяця збираються більше акцій, менше акцій. Питання в тому, що насправді тут, знаєте, таке це питання розділило людей, розділило українців. Одні кажуть, та нам потрібні дешеві машини, давайте їх дешево розмитнювати. Інші кажуть, та ні, в мене українські номера, я заплатив, а чого я маю платити, ну, чого зараз хтось має платити менше. Окей, але що зробила в цьому ситуації влада? Абсолютно нічого. Просто влада самоусунулась. І розумієте, коли влада самоусувається від вирішення наболілих питань для українців, і так, євробляхи – це наболіле питання для українців. Для, ну, принаймні, для мільйона тих, які ці автівки мають, і принаймні ще кілька мільйонів водіїв тих, які або хочуть купити якесь краще авто, або купити дешевше авто. Влада просто самоусунулась, сказала, ми миваємо руки, щось ходять, розповідають, як робити. Дивіться, по ситуації тепер чітко по тому, що ми зараз маємо з євробляхами. На сьогоднішній день те, що по митному законодавству, по обмеженнях на розмитнення, це називається політика захисту власних інтересів. Як зараз США, знаєте, робить, от зараз Трамп вводить там обмеження на мита, високі мити на китайські та товари. Тобто, це для чого? Аби захистити власного виробника. І що ми захищаємо? Ну, от, нас за останній рік, але все ж таки, 500 автомобілів за останній рік зробили, 10 разів менше, ніж у 2007 році. Зараз у нас автомобілі іноземні, які у нас возяться, вони є за собівартістю дорожчі, ніж у країн наших сусідок. І це парадокс, наприклад. На мою думку, справді оця ситуація з євробляхами, вона показує нам декілька, мені здається, важливих речей. Перше, це справді є символ того, що Верховна Рада, вона не готова або не хоче вирішувати наболінні проблеми, які стоять перед країною. Тобто це просто показник цього. Тобто Верховна Рада займається чим завгодно, але не займається питаннями, які безпосередньо, здається, ну от, можна вирішити і йти далі. Тобто я думаю, що це є показник, знаєте, теж, ну таки закінчується ця теж парламентська сесія, і ми можемо робити певний висновок. Тобто це теж є показником, яким чином у нас, в принципі, зараз працює парламент. Тобто він яким став, чином, тобто він став дуже-дуже далеким від реалій простих громадян України. Тобто депутати займаються будь-чим, ще раз підкреслю, окрім того, щоб безпосередньо займатися вирішенням соціальних проблем. Дивіться, насправді зараз ситуація дуже сильно нагадує, знаєте, що? Коли, наприклад, той чайник кипить, якщо не зняти кришку, принаймні, або не вимкнути газ, то він може вибухнути. Зараз депутати бачать, що на вулиці зі вчора стоять люди. І вони сьогодні це питання не піднімають. То їм байдуже, чи вони просто нічого не бояться? Мені здається, що тут просто ми маємо розуміти, чому частково це так відбувається. Дивіться, перший нюанс. Я думаю, що багато в чому є ще прихована боротьба всередині влади щодо цього питання. Не секрет, що взагалі це питання посилилось, в тому числі після того, як ми знаємо, Володимир Гройсман прийняв рішення про те, щоб Нацполіція могла бути присутня на митницях. І ми можемо побачити, як одразу це питання посилилось. І мала доступ до інспектор 2006, якщо не помиляюся, програма. Абсолютно вірно. Тобто це питання одразу ж воно перейшло в таку більш чітку, скажімо, політичну площину. Плюс я не виключаю, що знов таки ми знаємо, що в оточенні президента є частина людей, які б хотіли б вплинути на діючого прем'єр-міністра. І я не виключаю, що, можливо, вони навмисно намагаються, знаєте, цю ситуацію настільки загострити, щоб цей негатив направити на прем'єр-міністра. Uh-huh. І тому ми спостерігаємо деяку міру от таку колотнечу навколо цього питання. При тому, що законодавчі самі ініціативи, які вирішували ці теми, вони вже навіть є в порядку денному. Тобто депутати їх включали. Більш того, ми навіть чули певний консенсус серед депутатів, готовність голосувати за ці речі. Тому що від окремих представників навіть влади і закінчуючи навіть опозиційними силами, тому що навіть сьогодні, наприклад, той же Юрій Бойко говорив, що вони готові проголосувати за ці речі для того, щоб вирішити проблему українців. Так, зрозуміло. Пане Андрій, слухайте, на вашу думку, а наскільки цей протест взагалі скерований, наскільки він згуртований, наскільки він може бути представляти собою таку якусь єдину силу? Ну, дивіться, ну, насамперед... Чи це просто люди зібралися? Ні, не зібралися. Ну, не зібралися просто люди, тому що, ми бачимо, я вчора був під Радою, бачив, що є, в принципі, організація роботи, є якісь керівники, є там намети, є прапори, є дощовики, є місця кухні, є, є чим зайнятися. Очевидно, що в нас... Тобто, певна самоорганізація... Чи самоорганізація, чи не самоорганізація, це вже наступне питання. Питання в тому, що вони там є і вони там присутні.
І ми бачимо дійсно два дні, активних два дні під Верховною Радою, власне, це питання педалюється. Педалюється, знову ж таки, в нас багато речей кожен використовує в тому чи іншому напрямку, як це потрібно, як це вигідно тому чи іншому політику. І ми маємо розуміти ту річ, що насамперед, в цій ситуації зараз користуються ті, хто просто виходить і кажуть, бачите, люди зібралися, а ви нічого не робите, по тому, що немає ніяких дій. Ще раз говорю, що просто Рада самоусунулася цього питання. Дивіться, ви кажете про вирішення там питань, правильно говорите, що Рада вже давно від людських питань відокремилася. Дивіться, зараз є в Роблях. Минулого тижня шахтарі збиралися. Абсолютно вірно. Шахтарі, які штурмували Раду. До того військові пенсіонери. Так, афганці, чорнобильці. Так. Чому? Так. Тому що вже три роки в них скорочені видатки на їхню підтримку, на соцпакети, на субсидії, навіть на проїзд в транспорті. Це і, знаєте, щоб все нічого. Але люди йдуть і дивляться, що, наприклад, в цьому бюджеті на 2018 рік обслуговування Верховної Ради зросло на 400 мільйонів гривень. Обслуговування Кабінету міністрів зайшло на 300 мільйонів гривень. Обслуговування президента, є така організація, президента. Державне управління справами обслуговує адміністрацію президента, зайшло ще на 600 мільйонів гривень. Та очевидно, що люди, знаєте, хтось завжди користується тим, що люди, людям не подобається ситуація в країні. Очевидно, що хтось може скеровувати людей, але той факт того, що просто зараз цей чайник кипить, і він може скипіти, він дійсно є. І, відповідно, просто поки ці питання не будуть вирішені, але це говорить то, що ця Рада ці питання вирішити не збирається. Я вам роблю свою прогноз на наступний рік до виборів, питання в Роблях вирішено не буде. Зрозуміло. А у нас телефоном до нас зараз доєднається народний депутат Олександр Опанасенко з заблокованої Ради. Пане Олександре, ви нас чуєте? Вітаю, добрий вечір. Вітаю. То розблокували Раду, ви вже можете вийти чи ні ще? Да, я вже виїхав 20 хвилин тому, нас випустили, але я вже, виходить, не встигав до вас. Зрозуміло. Пане Олександре, слухайте, а все ж таки, коли сьогодні зранку ви побачили, що стільки людей нікуди не зникли, я маю на увазі власників авто на єврономерах, чому це питання сьогодні у Раді не було піднято, на вашу думку? Дивіться, по-перше, було найбільш нагальне питання, яке треба було вирішити, це поправки, прибрання тих речей по антикорупційному суду. Тому що ми фактично сьогоднішнім голосуванням розблокували питання МВФ, сподіваюся, все ж таки гроші, на 2 мільярди вони важливіші на порядку денному. Потім вже з точки зору пріоритету фракція БПП поставила питання безпосередньо ТВК. Але його заговорювала майже останні півтори години, виходив Народний фронт для того, щоб запропонувати, давайте за 20 хвилин приймемо питання по проблемах, і будемо рухатися далі. На жаль, це питання не знайшло підтримки. Фактично ми по факту не проголосували ні проблемах, ні ЦВК. Зрозуміло. Якщо можна запитати вас стосовно ЦВК, що насправді там сталося? Чому голова Верховної Ради, скажімо так, не вирішив не піднімати, не ставити це питання на голосування? З точки зору мотивації, яка була, і яка була озвучена з трибуни Верховної Ради, це щоб це голосування необхідно, по-перше, в присутності тих людей. Їх треба запросити. Тобто є певні процесуальні речі, на які натякав Андрій Володимирович, для того, щоб без цього це голосування можна нібито признати як, легітимним, нелегітимним. Зрозуміло. Але в принципі, я скажу вам так, що до кінця консенсус не знайдено. Тому що, якщо говорити з точки зору процедури, ми мали отримати від президента 13 прізвищ на 13 вакансій, і вони мають бути пропорційні. Там так само мають бути присутні представники опозиційного блоку, яких немає зараз. І найкращим рішенням було б це отримати нове подання від президента. Зрозуміло. Пане Олександре, то фактично, з одного боку, ми чули сьогодні, що фракція БПП пішли на поступки, вони вже прибрали одну кандидатуру, тобто вже на 14-13 залишається. Але і поки у цьому списку немає представників опозиційного блоку, бо вони не подавали. То що буде далі? Скажіть, будь ласка. По-друге, хотів би сказати, що вони нікого не прибрали. Ага. Вони з трибуни сказали, що за когось вони голосувати не будуть. Ви знаєте, проблема в чому, що згідно законодавства чинного немає процедури обрання
серед 14-13 реальних членів ЦВК. Тобто це ж таки, щоб у нас не було питань потім, да, і оскаржень цих рішень, мені видається, що нам треба все ж таки, згідно букви закону та рекомендацій та вимог ПАРЕ, нове подання з пропорційним представленням всіх фракцій та груп. То і наостанок, коли це питання знову буде піднято у Раді? Ну, я думаю, що перший тиждень наступної каденції, наступної сесії. Зрозуміло. Дякуємо вам. Олександр Опанасенко, народний депутат, фракція «Самопоміч», був з нами телефоном. Панове, давайте от ми, в принципі, так цю тему також обговоримо, але перед цим давайте ще поговоримо про те питання, яке все ж таки було проголосовано. Антикорупційний суд розглядатиме всі справи підслідні НАБУ. Верховна Рада ухвалила зміни до закону про судоустрій і статус суддів. Перед тим розглянули 168 поправок. Найбільше суперечок викликала остання. Яким ж справами буде займатися нове відомство? Мова йде про ось таку норму. Цитую. Суть 168 поправки полягає у тому, що всі справи, які є підслідними НАБУ, передаються до Вищого антикорупційного суду. Якщо вони знаходяться у першій інстанції, вони передаються у першу інстанцію. В апеляції передаються в апеляцію. Також в документ включили правку щодо передачі до Вищого антикорупційного суду всіх підслідних йому справ з дня початку його роботи. Додам, що на цих поправках напередодні наполягали у Міжнародному валютному фонді. Тож, проголосували. Тобто, принаймні, цей законопроект, тобто, принаймні, закон про антикорупційний суд, Вищий антикорупційний суд, починає працювати. А насправді, чого... Він ще не починає працювати. Ну, не починає. Ну, закон. Закон прийнятий. Закон діє, закон прийнятий. З правками президент ще має підписати цю правку. Тобто ми маємо це теж розуміти. Більше того, в Міжнародному валютному фонді вони ще мають потім це вичитати, тому що вони до цього часу насправді читають наш закон про Вищий спеціалізований антикорупційний суд. І вони ще не зробили, скажімо так, остаточний вердикт щодо цього закону. Тобто, насправді, є ще достатньо багато таких речей, пов'язаних з антикорупційним судом. Плюс сам запуск антикорупційного суду, якщо ми говоримо про процедури хоча б обрання тих же міжнародних експертів, ради міжнародних експертів і 6 людей, і початок взагалі процедури роботи, ну, я думаю, що це найближчий оптимістичний сценарій – це 8-10 місяців. А насправді, можливо, і більше. Ну і поки що це буде тривати, цей процес, я так розумію, створення антикорупційного Вищого антикорупційного суду. Ми поки будемо мати цю систему, яка в нас зараз є, яка і так вже кульгає на всі ноги, які та має. Як у нас ще формований суд, нас 2 роки тому прекрасна судова реформа прийшла імені Петра Порошенка, яка по суті змінила там скільки 2% суддів, не пройшли переатестацію, скількох тисяч. Ну, тобто, розумієте, в принципі, не мало би в нас бути проблеми з судами, якби дійсно та судова реформа, яка 2 роки тому проголосована, вона би діяла. Це по-перше. По-друге, саме в цій судовій реформі було закладено чорним по білому написаний текст створення Вищого антикорупційного суду. Ще тоді депутати мали перейти до створення цього суду. І дуже класно сьогодні сказав Олександр Опанасенко в коментарі. Він не сказав, що нам потрібно цю правку в антикорупційний суд провести для того, аби суд отримав незалежні вироки, виносив, аби корупціонери отримали по заслугах. Просто для Міжнародного валютного фонду. Сказав, ні, 2 мільярди важливіше. Два мільярди важливіше. Тому що, вибачте, догосподарювався Гройсман. Наш же міністр, екс-міністр Данилюк, який йшов відставку, казав, у нас дефіцит на 4 мільярди. Потім Держказначейство сказало, ні, ну було 4 мільярди, ще 2 тижні попрацювали, вже 9 мільярдів дефіцит державного бюджету на 2018 рік. Очевидно, що десь треба гроші. А чому, звідки в нас взагалі береться в бюджеті такі цифри, які 900 мільярдів гривень? Тому що в нас вже в бюджеті, ще минулого року, заклали позики від Європейського банку, від МВФ, від ще різних, від ЄС, від позичальників. Тобто грошей не було ще, а вони вже були закладені в бюджеті. І що їх робили? Витрачали. Грошей, яких не було. От для чого нам антикорупційний суд для цієї влади? Тому що 2 роки це не голосувалося. 2 роки тому президент взагалі сказав, що цей суд, який працює в Зімбабве, він нам не потрібен. Після того почалися нам розповідати, це Міжнародний валютний фонд, це наш міжнародний тиск з нашого боку, так ми можемо голосувати. Але коли, вибачте, там взяли за законопроект? От дивіться, яка дуже цікава ситуація зараз буде. Завтра останній день
цієї сесії парламентської. Так. Все, парламентарі йдуть відпустку. Ну, вони ж майже пішли. Так, ну так, так. Так само відпустку підуть і, ну, я так розумію, і очільники, там, відомств, міністри і тому інше. Насправді це нормально, всі мають відпочивати. Але я чомусь не бачу, що, щоб люди, які зараз, наприклад, стоять там в урядовому кварталі, ну, будь-хто, неважливо зараз, власники автівок на Єврономарах або в Гансі, шахтарі. Ну, шахтарі, так. Чорнобильці. Тобто, ніхто не збирається кудись там іти, розумієте? То вам не здається, тут дуже дивна реакція зараз, я маю на увазі, і законодавчої влади, і виконавчої влади. Тобто ми пішли в відпустку. Ну, я думаю, що частина посадовців вважає, що якщо вони підуть у відпустку, то люди кудись теж зникнуть. Тобто, грубо кажучи, вони вважають, що в такому разі саме з собою розсеться. Тобто проблеми не буде. По факту це і позиція Страуса. Тобто, на жаль, ми бачимо, що ця Верховна Рада... Ну, не можна ховатися від таких питань. Ну, знаєте, це чимось нагадує. Пам'ятаєте колись історичний анекдот про Марію Антуанетту, коли до Версалю прийшли люди, вимагаючи хліба, а вона сказала, дуже дивно, у них же є бріоші, тістечка. Тістечка. Чому вони вимагають хліба? Ну, це ось такої ж опери. Дуже. Люди ходять, вимагають певні свої соціальні вимоги, а ми чуємо, депутати говорять про 2 мільярди, які ми можемо отримати від Міжнародного валютного фонду. І то, до речі, ще не факт. Чому? Тому що Міжнародний валютний фонд вимагає не лише антикорупційного суду, а є ще питання підняття ціни на газ, і є ще питання соціального секвестру бюджету. І ці питання якраз багато в чому можуть лежати на уряді і на діючому прем'єр-міністрі. І яким чином він збирається ці речі вирішувати? У мене тут є ж дуже багато питань, тим паче, що ми бачимо, що Міжнародний валютний фонд, знов таки, до цього часу про жодну технічну місію, яка приїхала в Україну, він не говорить. А ми маємо це розуміти, що якщо технічна місія не приїжджає в цьому місяці, то тоді у Міжнародного валютного фонду у серпні є відпустка, тобто виходить, що місія тоді прийде в вересні. А вересень вже дуже близько до дати виборів. А у Міжнародного валютного фонду є таке правило, що за 6 місяців до виборів вони не кредитують країну, тому що вони вже очікують перезмінки, перезавантаження влади. Ну, то фактично ми можемо взагалі залишитися без того траншу. Я думаю, що, до речі, Міжнародний валютний фонд так і планує. Насправді. Тобто просто не давати нам тягнути, а потім, ну, вибачте, у вас вибори почалися. Я думаю, що так. Але, якщо зараз подивитися, ну, скажімо так, деякі дописи в інтернеті, деякі статті, тому інше, то звітують про те, що Україна піднімається у рейтингу привабливості для інвесторів, в рейтингу і там економічних якихось там зростань і тому й подібне. От як це можна прокоментувати? Дивіться, ну, по-перше, Україна завжди була інвестиційно приваблива, тому що в нас робоча сила коштує 20-30 євро. На зарплату дасте. Якщо ми зараз робимо зарплату 500 євро для робітників, ну, ви побачите, що буде робитися, будуть ламатися заводи і все інше. Це, якщо, ну, в принципі, те, що мало б використовувати. Проте, в той же час ми розуміємо, що люди десь виїжджають, тікають за кордон. Тобто не заходять ті інвестиції, про які говорить, про які звітує Гройсман, який вже там сказав, що у нас економіка в Європі одна з найсильніших. Не видно тих робочих місць, про які звітує президент. Постійно їздить, якісь там відрізає, знаєте, стрічки, то знак відкриє, то ще щось відкриє. Але об'єкти місць... все менше і менше. Так, але немає реальних робочих місць. Чому на цьому доказ? Це те, що лише минулого року за кордону наші заробітчани передали нам 9 мільярдів доларів. Uh-huh. Ну, тобто, ви розумієте, яка це. Це більше, ніж МВФ, більше, ніж інвестори, які звітує влади. Це його головні інвестори в Україну? Ось, ну, ми бачимо, люди є головні інвестори. Абсолютно. Ну, тобто, тому що, в принципі, ну, ми бачимо... І до того ці гроші не треба віддавати, і, вони залишаються в економіці. Інвестиційна привабливість – це не означає інвестиції. Розумієте, знаєте, дівчина може бути гарна, але заміж не беруть. Розумієте? Тут є дуже гарний приклад. Знаєте, я завжди провожу між Мексикою і Сполученими Штатами Америки. Так? Тобто, от коли інвестор буде вкладати більше коштів з великої хути, Сполучені Штати Америки, де набагато більше заробітки людей, чи в Мексику, дуже часто чомусь навіть інвестори з Мексики біжуть в Сполучені Штати Америки. Тобто ми просто маємо розуміти, що багато в чому інвестиційна привабливість має полягати в тому, що доходи громадян тут мають зростати внутрішній ринок. Тоді сюди будуть приходити інвестори, які будуть вигідно вкладати кошти в нашу країну. Зараз давайте я доєднаю телефоном до нашої розмови Віктора Чумака, народного депутата позафракційного. Пане Вікторе, ви чуєте нас?
Да. Добрий вечір. Пане Вікторе, от одразу хочу вас запитати стосовно цієї поправки до законів, які ви сьогодні приймали, 168 поправки. Чому вона настільки важлива? До речі, саме про це казав і голова Верховної Ради, і ви її прийняли. В чому її така суть, щоб простими словами пояснили людям? Дуже простими словами, всі справи, які будуть підслідні Національним антикорупційним бюро, які розпочати навіть до і передані в суд, до загальні суди, до початку роботи Вищого антикорупційного суду, спочатку роботи Вищим антикорупційним судом апеляційної станції Вищого антикорупційного суду будуть передані саме туди. І в тому числі саме там будуть розглядатися всі питання, які стосуються обрання відповідних слідчих дій по всім справам національного антикорупційного. Так, зрозуміло, пане Вікторе. І ще питання таке. Вибачте, з нами був телефон Віктор Чумак, народний депутат позафракційний, а ми терміново переходимо на Верховну Раду, бо там зараз відбувається якісь там заворушення. Ми можемо зараз подивитися наживо. Так, ми бачимо, сутички почалися. Якщо можемо включити нашу журналістку. Я думаю, вона зможе. Тож ми бачимо, що поліція відтісняє людей, мабуть, збирається з родового кварталу якось збирається розблокувати. Ми бачимо людину, якого написано на майці «Авто Євросила». Це ми так розуміємо, що ти сам, хто блокували. Отже, ми бачимо, зараз на вулиці шоковичні почалися серйозні сутички. Боже, це дуже страшно насправді. Колона поліції взяла в оточення одного з активістів і збирається його відводити до машини поліції. Вони йдуть вздовж вулиці Шовковичної від будівлі Верховної Ради вниз. Дуже сильно почалася штовханина. Активіст намагається вирватися, але його оточила поліція. Тут понад півсотні поліціянтів в формі. Інші активісти намагаються його визволити. Намагаються визволити з рук поліціянтів, не допустити, аби його правоохоронці відвели до машини. Зараз всі зупинилися. Намагаються розібратися. Нагадаю, все почалося з того, що активісти руху «Авто Євросила» вийшли під будівлю Верховної Ради вимагати, аби депутати ухвалили відповідні законопроекти, щоб мита на ввезення з Європи автівки не підвищувалася, понизилася. І зараз ця сутичка перейшла із вулиці Грушевського біля Верховної Ради, із Інститутської сюди на Шовковичну. Нацполіція повертається назад, активісти також повертаються. Вже зараз сутичок немає, вони просто йдуть колоною. Людина, яка бачила, що Порошенко був за кермом. У нас зараз до мене підійшов активіст. Я попрошу, якщо мене оператор чує, загубила його в натовпі. У нас зараз прямий ефір, і мій оператор кудись пішов в натовп. Він зараз там знімає, але ми знайшли активістів, які стверджують, що вони бачили Петра Порошенка старшого сина Петра Олексійовича. Так, Олексійовича. Прапор овруч, там було чоловік 10. Ви знайдете прапор, і хлопці свідками. Вони там ходять, ці хлопці ходять, там вже 50% знають про це. Ага. Там і фотографії, і відео, і все є. Ви знайдіть ці хлопці, вони там ходили з айфонами. Зараз його знайду, проведу. Не треба?
чесний мікрофон, кричу, я покажу. Як... Ми зараз вже в ефірі. Нас просто вже вивели в ефір. Мій оператор там, вас не будуть показувати обличчя. Розкажіть, будь ласка, зараз вас можуть чути? Оператор... Хочете, я вам допоможу? Хочете, виключайте мікрофон, я вам не допоможу. Ну, ви можете, будь ласка, сказати глядачам, що відбувається, кого ви бачили? Ви відмовляєтесь? Добре. Тож, журналіст 4-го каналу Аня Ткаченко знаходиться зараз біля Ради в урядовому кварталі, де зараз відбуваються сутички між поліцією та протестувальниками, які, ну, представляють організацію, що так можна назвати, це власники автівок на єврономерах. Ми бачили, що поліція когось затримала, кудись везе. Журналістка з нашої, Аня Ткаченко, залишається біля Ради. Ми будемо ставити вас до відома, що там далі відбувається, тримати в курсі. Тож, ми продовжуємо нашу розмову. На студії знаходиться Олексій Якубін та Андрій Ткачук, політологи. Тож, панове, ми зараз бачили насправді те, чого нас можна було очікувати. Якщо влада не збирається вирішити питання, то не треба дивуватися, що люди починають якимось чином, то ми починаємо говорити силою, мовою ультиматумів, мовою якихось там погроз. І це, я не знаю, до чого може призвести. Це насправді дуже небезпечна ситуація, поясню чому, тому що, знов-таки, бачимо, що тут влада просто втрачає контроль над порядком, і більше того, складається враження, що влада втрачає навіть контроль над легітимним використанням насильства, тому що, знов-таки, я думаю, що в даному випадку просто ми маємо розуміти, що в таких ситуаціях, як правило, саме влада несе повну відповідальність за те, що відбувається. Тобто тут чому? Тому що знов-таки депутати знали про цю проблему, так, і урядовці знали про самого цю ранку, проблему. Вони знали з вчорашнього дня. Тобто вони мали розглянути питання і дати їх хоча б якесь рішення. Може, це рішення і не було б, влаштовувало б всіх би людей, але воно хоча б було б якесь, тому що тут взагалі є дискусійне питання, як це, ну, вирішувати, так, питання в рублях, можливо, тих людям, які вже заплатили мито, можливо, треба повертати якусь мито, тобто подумати про якусь справедливу формулу. Але депутати просто відмовились, і урядовці, як ми бачимо, умили свої руки від вирішення цього питання. Ну, або по-іншому взяти, вчинити, наприклад, взяти, розганяти людей з самого ранку. Ну, бо так, це дійсно, що влада має право на насильство, і причому монопольне право, легітимне право. Це, тобто, а українці мають, і громадяни, право на протест. Саме легітимний, так. Абсолютно. Якщо вони хотіли перекрити, так, ну, то якщо є на це легітимне, ну, тобто, повідомлення про акцію, про перекриття, будь ласка, перекривайте. А сьогодні нам влада вкотре доводить те, якими методами вони вирішили працювати. Вони просто вирішили не помічати цю проблему. Ось в чому методами проблема. Ось що дратує. Вони просто вирішили не помічати. Ні, не помічати. Ви думаєте, що вони не помічають? Ні, вони помічають, але вони ігнорують. От що це означає. Добре. Їм це не цікаво. Тоді давайте ще до одного питання. Вони вважають, що просто нічого, ніякого соціального вибуху не буде. А, ну, тобто, то можна просто проігнорувати. Тому що вони, згадайте, як розігнали ветеранів АТО півроку тому біля Верховної Ради, поставили на коліна хлопців, побили їх і вивели. Пам'ятаєте це? Пам'ятаєте, як перед цим унівців розігнали під стінами адміністрації президента України? За ці кілька років вже Порошенко, в принципі, ну, і власне влада продемонстрували те, яким методом вони будуть виконувати рішення мітингарів. А вони будуть виконувати рішення мітингарів кийками своїми, їх розганяти. Тож, ми почали нашу розмову сьогодні ще із того, що насправді, ну, тобто, депутат Верховної Ради, який був з нами телефоном, він розповів, що чекали стосовно ЦВК і так нічого не дочекалося. Тож, поки без оновленого ЦВК у народних депутатів нині не дійшли руки до голосування. Голова Верховної Ради Андрій Поробій наголосив, згідно з законом, парламент за 3 дні повинен повідомити кандидатів і членів ЦВК про те, що буде розгляд законопроекту. А цього не було зроблено. Тому глава парламенту не поставив питання на голосування і закрив засідання. Тож, фактично, я навіть не знаю, як це коментувати насправді. Всі чекали. Це просто. Ну, насправді. БПП пішло на якісь там поступки, хоча виявляється, що це зовсім ніякі, насправді, ніякі поступки не були. Дивіться, ми складали враження, що взагалі ця історія, ну, знаєте, виглядає як певна гра. От на наших очах. Тобто перед нами розгорюється такий спектакль. Чому? Тому що облуці Петра Порошенка чудово знали, що для того, щоб голосувати або переходити до голосування по список щодо ЦВК, потрібно, щоб президент вніс новий список. Президент, тобто не можна просто забрати якусь кандидатуру звідти, президент мав би внести новий список. Тим паче, ми знаємо, що є оця вимога репрезентативності щодо 2 членів від опозиційного блоку. З одного боку. З іншого боку, в Народному фронті теж про це чудово знали. Але чому вони дозволяють
дозволили грати в цю гру. Тому що було потрібно, щоб блок Петра Порошенка повернувся до зали і почав голосувати. Я просто нагадаю, що на минулому тижні блоці Петра Порошенка говорили, що вони не будуть голосувати, якщо не будуть розглядатися питання ЦВК. Це була у них така ультимативна вимога. І тому їм Народний фронт їм дозволив зіграти в цю гру, що бачите, от можете голосувати, проходити в зал, ми будемо нібито розглядати це питання, але зрештою зробити все, щоб його не розглянути. Зрозуміло. Колего, у нас, давайте ще раз, народний депутат з нами телефоном, Олексій Гончаренко, блок Петра Порошенка. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Стосовно ЦВК, ну точніше того, що сьогодні відбувалося у Раді. Тобто БПП пішло на поступки, подали, там знову ж таки це питання підняли, а голова Верховної Ради Андрій Парубій вирішив не ставити. Ну, що далі буде відбуватися, скажіть, будь ласка. Насправді, сьогодні ми вже остаточно побачили, що просто є бажання долучити Кіндовського і його товаришів, тобто стару Центральну виборчу комісію багатьох наших колег. Бо інакше це пояснити не можна. Якщо ви пам'ятаєте, то кілька днів сказали, що головна проблема, навіть не днів, а місяців, це те, що 14 кандидатів на 13 місць. І ось це всім заважає. Тоді БПП зробило крок абсолютно доброї волі, каже, окей, ми відкликаємо одну кандидатуру, ми кажемо, що ми не будемо голосувати за одну з кандидатур, то на її рахунку, що в нас 13 на 13. Тоді колеги кажуть, ні, нам не підходить так взагалі, скажіть, кого конкретно ви хочете, ми відкликаємо. Добре, ми тоді вилічили, сказали, кого конкретно ми відкликаємо. І все, і кажемо, друзі, ну давайте заходити в питання, тепер у нас 13 кандидатів на 13 місць. І так. Після того почалася історія. У нас залишилось мало часу, а чому ми не запросили кандидатів в залу? А що нам з цим робити? Ну, тобто, почали знову шукати причини, чому ми не будемо розглядати це питання. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, можна запитання одне? Тобто БПП принципово проти головування Михайла Хендовського в ЦВК, так? Ні, БПП за те, щоб комісія чи термін повноважень вичерпався 4 роки тому, була змінена. А чому 4 роки підряд БПП не виносило? Це не було принциповим питанням для БПП протягом 4 років винести, будучи, маючи коаліцію велику, широку, виносити це питання раніше? Я готовий відповісти на ваше питання. Тому що за цей час великих виборів не було. Ну, були вибори в парламенті, але я тоді нічого сказати не можу. Я не був до цього народним депутатом, і БПП не було в парламенті. Тому тут до БПП ставити питання неможливо. Після того, як БПП зайшло в парламент, то не було великих виборів. І колеги весь час сказали, давайте перенесемо це питання. І ми якби йшли на зустріч, окей. І так ми тягнули, але далі нема куди переносити. Починаються великі вибори. І президентські, а потім парламентські. І ми маємо зараз вже заходити в ці вибори з новою ЦВК. Якщо ви наприкінці, в кінці цього, голоси на президентських виборах буде рахувати Охендовський, то в цьому є конкретні автори. Це є Народний фронт, Батьківщина, Радикальна партія. Пане так. Олексію, ну просто так виходить, що ну зараз, наприклад, президент звітує по децентралізацію, по великі гроші на місцях. І тобто виходить, що неважливо, яке ЦВК рахувало голоси в ОТГ, хоч там величезні гроші в принципі виділяються. Важливо лише Верховна Рада і президент. Правильно вас розумію? Я вас не чув, до чого взагалі децентралізація? Так, все зрозуміло. Пане Олексій, слухайте, давайте так, насправді дуже цікаво інше. Що далі має робити, буде робити, точніше, БПП, бо тоді як? Ми йдемо на вибори, президентські вибори зі старою ЦВК? Ну це не до нас питання. БПП зробили за все можливе, щоб у нас була нова ЦВК. Президент подав кандидатури. Ми повністю розглянули і вони пройшли комітет, перевірку, все. До речі, на комітеті жодна контора не викликала жодних питань. Далі. Там казали, що не забагато БПП-шників, тобто представників нашої фракції, і взагалі є зайвий кандидат. Окей, ми відкликаємо кандидата, від нас стає менше. Пане Олексію, ми знаємо дуже добре, що далі буде робити БПП, скажіть, будь ласка. А це не до мене вже питання. Тобто все, зрозуміло. Пане Олексію, ви зараз кажете, що в принципі винен, ну ви так сказали, Народний фронт. То це що, розвал коаліції? Ну, в цьому питанні, як ми бачимо, що ми з нашими партнерами по коаліції не можемо знайти спільну мову. Я не знаю, чому вони хочуть залишити стару ЦВК. Це не до мене питання, до них.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Олексій Гончаренко, народний депутат «Блок Петра Порошенка», був з нами телефоном. Панове, ну насправді такий дуже різкий коментар до колег, такий до колег до коаліції, до речі. Ну, грав опозицію. Ну, мені здається, перед виборами. Вважаєте, що це також перед виборами навіть влада стає опозицією. Абсолютно вірно, да. «Блок Петра Порошенка» хоче стати трошечки вагітним, тобто хоче стати трохи опозиційним. І я так розумію, до що... До кого, вибачте? Опозиційним до себе ж. До «Блоку Петра Порошенка». Да, до «Блоку Петра Порошенка». Ну, тобто, це така своєрідна гра. Знову таки, більш того, ми бачимо, що при цьому не оголошується питання, що ж є з коаліцією. Тобто, депутати від нібито більшості, якої немає, уходять від цього запитання і не відповідають на це питання. Тобто, що є з коаліцією? Чому це питання не було вирішено на раді коаліції? Ну, дивіться, вони зараз просто-напросто намагаються звинуватити всіх, але не відповідають, що буде далі коаліції. Робити. Немає коаліції, немає нічого. Коаліції. Дивіться, що відбулося насправді. Президент відтягував до останнього з оновленням складу ЦВК, тому що перед цим він не мав можливості попливати, тому що було перед цим вигідно, домовлялися з цими. Останній момент Петро Порошенко вирішив оновити так склад ЦВК, щоб йому було легше йти на вибори, тому що він розуміє, що вже шансів йому навіть і на другий тур немає, але треба якось працювати. Відповідно, тут Народний фронт і інші партії розуміють, так а навіщо нам новий склад ЦВК, який буде повністю контролювати Петро Порошенко? Якщо ми людей. Нормально домовляємося з цими хлопцями, ви ж розумієте. Тобто є 225 мажоритарників, не зміниться менше трішки, не зміниться система, це однозначно. Відповідно, ЦВК вирішує, як будуть нарізатися округи. І там вже, знаєте, люди, які сидять по 8 років, вже там насправді можна приходити, вітатися і вирішувати свої питання. Ось чому нічого не сталося сьогодні. Але при цьому ми маємо розуміти, що є спроба зробити ефект для Заходу, тому що... Для виборців, для виборців, важливо. Так, тому що на Заході, наприклад, піднімали ж питання, що потрібно оновити Центральну виборчу комісію. І це, до речі, питання розуміло. Прив'язувалося в тому числі до тих грошей, які Україна може отримати або не отримати від Європейського Союзу. Ну, то, знаєте, залишається там тільки спостерігати, дивитися на це все, можливо, навіть записатися попкорном. Ну, а зараз я вам дякую. Час ефіру добіг кінця. З вами був я, Андрій Булгаров. У мене в гостях були політичні експерти Андрій Ткачук та Олексій Якубін. Зараз новини, а вже за кілька хвилин в ефірі авторська програма Дмитра Добродомова «Ми зможемо».